ДНС-22. Каналізаційна насосна станція розташована за адресою архітектора Старова, 11. Вона обладнана блоковим модульним пунктом первинного прийому рідких побутових відходів. Сьогодні машини з рідкими нечистотами сюди не їдуть та нічого не зливають. Сьогодні, вероятно, поступила команда не приймати нечистоти, і автотранспорт не приїжджає. Справа в тому, що з осені тут відкрили прийом нечистот. Ці осенізаторські машини їздять одна за одною. Тхне неймовірно. Якщо вітер звідси дме, неможливо дихати. Вікна неможливо відкрити, вийти на вулицю. Тут діти гуляють. Зараз не гуляють, карантин. Матері з дітьми гуляють, собаками гуляють. І ось цей сморід стоїть постійно. Це ж неможливо. Скільки ми не писали, скільки не звертались, все одно їздять та їздять. На місці акції протесту працює поліція. На даний час мешканці мікрорайону написали звернення до поліції, а саме до центрального відділку поліції міста Миколаєва. Поліцейськими будуть проведені розбирання з даного поводу, буде надана правова оцінка. З приводу того, там буде внесення чи не буде внесення до ЄРДР, я сказати зараз не можу, це дадуть вже кваліфіковані спеціалісти, слідчі там будуть розбиратися. В принципі, наша мета поліції перебування тут – це дотримання карантинних заходів, щоб люди не порушували. Як ви всі бачите, в принципі, люди дослуховуються. Вони і в масках знаходяться, і дистанцію один від одного держать. І порушень публічного порядку також тут немає. Прийомник рідких побутових відходів працює так. До цієї труби під'єднують цистерну автомобіля. Проходить уже в станцію. Со станції ми качаємо насосами, каналізаційна станція. Йде на 11А. Ця станція знаходиться за НКІ. І так по місту йде цепне збирання ось цієї каналізації. В департаменті житлово-комунального господарства про проблему смороду від насосної станції знають, говорить директор підприємства Сергій Коренєв. Всі ми знаємо, що захисна смуга 300 метрів від каналізаційної мережі та такого роду об'єктів для житлової забудови. КНСК ця була побудована та оформлені всі документи на неї. Я можу помилятися, але здається, ще там близько 5-го чи 10-го року, 2010-го року. Значно раніше, ніж ті скаржники, які на сьогоднішній день скаржаться, побудували там свої будинки. Безпосередньо от в цій захисній смузі там 300 метрів. Здається, ті будинки знаходяться десь в районі 110-120 метрів. Каналізаційну насосну станцію обслуговує комунальне підприємство «Миколаївводоканал». З боку міської влади усунення цієї проблеми бачать у оголошенні конкурсу на вивезення рідких побутових відходів та в організації нових місць прийому нечистот. Стоки мають прийматися в каналізацію, не зливатися десь по посадкам чи в річку безпосередньо, а в каналізацію. Зараз це й стається. Другий момент – необхідно працювати з визначенням нових місць. В генеральному плані це буде закладено, будуть визначені нові місця. Після того, як генеральний план буде проголосований, будемо працювати з переносом цих місць. Але на сьогоднішній день там є проблемна ситуація. Акція протесту тривала годину. Її учасники сказали, якщо на ситуацію з смородом не відреагують, то збереться ще більше людей і вже в іншому місці. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.